До речі, Юрію Бутусову закидають вже представники офісу, що він вже не медіа, він вже не журналіст, він вже політик, хай себе так і називає. Юрій, ви журналіст? Звичайно, я журналіст, а дії Офісу Президента мають просто дуже просте пояснення. Президент розповсюдив про мене брехливу інформацію на прес-конференції. Тобто запросив журналіста на прес-конференцію для того, щоб його там дискредитувати. Зробив це з наміром для того, щоб дискредитувати ті розслідування, які я проводжу. Тому, звичайно, йому доведеться відповідати в суді. І за цю брехню, я впевнений, там абсолютно очевидний склад, йому доведеться вибачатись. Сподіваюсь, це буде так само. Я готую зараз позов, це найближчим часом відбудеться, там абсолютно 100% доказова справа. І це буде такий прецедент, я збираюсь притягнути президента до відповідальності, щоб він відповів перед журналістом за нашим законодавством, на тому ж місці, в прямому ефірі, в тій самій обстановці, відповів за ту брехливу інформацію, яку він розповсюдив. Це стосовно того, що це нібито я розголосив інформацію перше і розповсюдив відео про удар Байрактару 26 жовтня. За словами президента, те, що я це розповсюдив, призвело до загибелі українських воїнів. Це абсолютно брехлива інформація, йому доведеться відповідати в суді, шансів виграти в нього ніяких. І я хочу якраз цей процес, журналіст проти президента, довести до логічного результату. Угу. Офіс президента дуже біситься з цього і, звичайно, намагається усіма силами зараз продовжити кампанію тиску на медіа, тиску на журналістів. І зараз вони розповсюджують таку тезу, що я вже не журналіст. Тобто, ображати можна, а значить, після того прес-конференції також був проти мене порушена справа. Я єдиний фігурант справи, яку порушило Державне бюро розслідувань, по статті 437. Це стаття називається так: підготовка, організація та ведення агресивної війни. Тобто, на думку Державного бюро розслідувань, я розпочав та веду агресивну війну. Це офіційне формулювання. Тому, звичайно, це теж стаття, по якій я збираюсь до відповідальності долучити керівництво Державного бюро розслідувань. Це абсолютно незаконний тиск на журналістів, на медіа, і це абсолютно незаконні дії. Порушення багатьох статей кримінально-процесуального та кримінального кодексу України. І, звичайно, за такі завідомо фальшиві звинувачення тим людям в ДБР, які це роблять, а це ручний виконуючий обов'язків ДБР Сухачов, їм доведеться відповідати.